Вшанування пам'яті загальнонаціонального лідера Гайдара Алієва – невід'ємна частина усіх офіційних зустрічей та візитів в Азербайджані. Це може викликати подив, але сьогодні це реалії країни, тому не рахуватись з ними було б виявом неповаги до народу, який тебе зустрічає. Саме тому візит до української громади Карадахського району Баку розпочався з відвідин музею Гайдара Алієва та зустрічу з офіційною владою району. Місцеві українці гуртуються віддавна. У своїй більшості – це молоді спеціалісти, яких у роки Радянського Союзу направили на роботу до Азербайджану. Їх діти та онуки вже роджені у цій країні, найчастіше у міжнаціональних шлюбах. Керівник української громади Карадахського району Галина Касумова народилась у сім'ї українців з Дніпропетровщини, які наприкінці 40-х років минулого століття приїхали піднімати народне господарство Азербайджану. У мене дві родини. Здесь, так как я здесь родилась, а вторая родина, так как где мои истоки, где мои, откуда мои родители, откуда мои бабушки, дедушки. Ось так на дві батьківщини жінка і живе. На Україні сьогодні у неї мама та брати. Говорить і про своє можливе повернення, але переконана, що Азербайджану вона ще потрібна. Пані Галина згадує про становлення української громади у Карадахському районі Баку та про свої 15 років роботи у цій громаді. Коли пішло розділення російської, начали создаваться вот русские общины. Мне как-то стало обидно, как это русские сплотились, а украинцы как-то не удел. И я все время говорил: Господи, нам надо уже к украинцам, мы здесь и не единицы, здесь украинцы много, поэтому надо тоже сплотиться и свои обычаи, традиции соблюдать, вместе собираться. Має українське товариство і майбутнє, переконана пані Галина. Доказом цього є молодий сквер, який посадили місцеві українці поряд з бюстом Лесі Українки. Але найперше переконували нас, у громаді багато молоді. Керівник молодіжного крила, син українки та азербайджанця Руслан Чупенко також гордий з того, що має дві батьківщини. У мене дві родини. Я не можу сказати, що я виріс тут. Я не можу відмовитися, але я дуже люблю Україну. Я їздив туди, я був в Києві, був на Чорному морі, в Криму. Мені дуже подобається Україна, і дай Бог, що буде можливість, я уїду туди жити. Сьогодні ж доля Руслана пов'язана із Баку. Тут він працює, створив сім'ю, тут підростає його син. Тут його друзі, серед яких багато українців. Вони зустрічаються, організовують концерти, допомагають літнім людям громади. Живуть в Азербайджані повноцінним життям і переконані, якщо доля не поверне на Україну, то, залишаючись найперше громадянами Азербайджану, українську душу зуміють передати своїм дітям. У нас є корні українські, ці корні тут в серці. То есть, в смысле, это чувствуется. Это никак, то есть, это не на камеру будет сказано и не где-то. Это чувствуется внутри.